На колени! Документы! Навчання бійців нашого ДФТГ в умовах, наближених до бойових. Задача наших бійців, по-перше, це не лобове стримування агресора, а це унеможливлення агресора йти вглиб наших територій. Це знищення агресора на всіх можливих напрямках, перерізання логістики і винищення сил ворога, які підходять на підкріплення до передових позицій. Ми знаємо на сьогоднішній день, як ворог заходить, його тактику, його можливості, ТТХ його зброї. І, сходячи з цього, ми навчаємо наших людей. Вчора ці люди були обикновенні цивільні. Люди, які прийшли з розумінням, що вони хочуть знищувати загарбника і захищати свою землю, свою домівку, свої сім'ї, аби не уможливити Бучу. Бучу, яка пережила гвалт, смерть і розграбування. Наші бійці високомотивовані. В першу чергу це місцеві жителі, які тут живуть і які захищають в першу чергу свою громаду. Зрозуміло, що ті бійці, які вже мають високий ступінь підготовки, в нас є такі випадки, і вони йдуть подальше служити в Збройні сили України чи в інші військові формування. Звичайно, що ми їх з найкращими рекомендаціями відпускаємо, і ті командири, які отримують бійців з Бучанського ДФТГ, потім задоволені вже таким досить високим рівнем підготовки. Тому ми працюємо в першу чергу для захисту нашої громади, а також готуємо людей, які в подальшому йдуть захищати батьківщину вже в лавах Збройних сил України або інших збройних формувань. Всі люди, які прийшли до нас, вони розуміють. Вони прийшли в підрозділ Збройних сил України, але на громадських засадах. Вони поотримують тут знання, а далі, при можливості, якщо дозволяє здоров'я або інші фактори, йдуть служити в регулярні війська. Ми маємо зброю, ми маємо набої, ми маємо всі необхідні засоби для ведення бою. Нове вторгнення не відбудеться. Як вони за їхнім бажанням, воно буде. Білоруси готуються, москалі готуються, вони бажають захопити всю Україну. Але сьогодні, на сьогоднішній день, наш головнокомандувач, штаб територіальної оборони, штаб сухопутних військ все роблять для того, щоб зміцнити нашу оборону. Ми із своєї сторони завдяки цій співпраці навчаємо людей, готуємо їх і другого шансу не буде у росіян. Ми будемо їх знищувати на підступах, на дальніх підступах до наших міст. Я що перше хочу сказати народам у Білорусі, сказати, що наразі ми не являємося ворогами, самим народом. І ми розуміємо, що влада там робить все, щоб втягнути
і білоруський народ втягнути в цю війну. Але все в руках народу. Як ми бачимо на нашому прикладі, на прикладі України, все в руках народу. Якщо народ не схоче, щоб його втягнули в будь-який конфлікт, цього не буде можливо зробити. Тому передати хочу всім нашим білоруським, як то кажуть, сусідам не втягуватися в цю війну, тому що тут ви знайдете тільки свою смерть, знайдете, як сказати, і не просто смерть, якою гинемо ми, обороняючи свою землю, знайдете негідну смерть, смерть загарбників, смерть трусів. Тому не треба йти до сусіда. Розкажіть секрет плову. Казан. Секрет плову – це казан. Дуже приємно. Постав тобі на відео. Ні, ну це до накладу. Хтось підійде, візьме. Я там не час. Я сьогодні. 4. 4.